Коли я дізналася, що мій чоловік поранений, в мене включився режим домогосподарки. Наготувала бульйон, котлети, чизкейк. Це свого роду можливість вийти із стресової ситуації. Замісила майже 16 кілограм тіста самостійно. А потім каже, нам паски розрізаємо, а я чую, це твоя. Прийняла рішення приймати участь в кондитерському чемпіонаті в класі вже професіонали. Почалась війна, не зрозуміла, що робити. Чоловік пішов добровольцем на війну. На другий день війни він пішов добровільно. До мене не зрозуміла була взагалі ситуація. До мене якраз приїхала моя кума. Ми пересиджували війну. І що робить? Каже, давай пекти пирожки. І ми пекли з ним пирожки зранку до вечора. Ми пекли пирожки. Її чоловік відвозив до військкомата хлопця. Робили начинку. У нас були солодкі, солоні. Замішували тісто. Це був такий безперервний процес. Потім ще моя коліжанка приїхала. Ми знову пекли. Потім була перша Пасха. І тоді чоловік з метою вирватися додому каже, ти напечеш нам пасок? Кажу, так. Замісила майже 16 кілограм тіста. Самостійно ми випекли паски. Це був для мене такий великий об'єм роботи, руки боліли, але саме відчуття, що ти віддаєш частинку душі для ребят, які нас боронять, це було найкраще. Да? І коли вони приїхали, позабирали ці коробки, а потім каже, нам паски розрізаємо, а я чую, це твоя. Коли я дізналась, що мій чоловік поранений, в мене включився режим домогосподарки, і я за 4 часа наготувала бульйон, котлети, чизкейк. Я не пам'ятаю, вже готувала все, аби просто мозок переключився з одної травмуючої ситуації на більш лайтову. Да, от в такому стані медитації я знаходилася і трошки зібрала себе в кучу. Харчування можна розглядати з різних боків. Це і закриття базової потреби харчування, да, і це свого роду можливість вийти із стресової ситуації. Є дуже багато течій, які називаються фуд-терапія, де людина під час приготування їжі встає в такий стан медитації і трошечки проблеми відходять. У мене є волонтери, з якими я співпрацюю, дякуючи їм, вони дуже виручають. І коли вони викидають запит, там збираємо хлопцям, віддаємо на передову, то ми тоді печемо, дитина мені допомагає. Як правило, це ми печемо пряники або кекси. Благодійні ярмарки в школі постійно проводяться, в навчальному закладі, де я працюю, також у нас двічі на рік є благодійні ярмарки. От нещодавно був великий благодійний ярмарок, щось ми близько 30 тисяч зібрали. І студенти першого, другого, третього курсу готували смаколики. Тут у нас було як в кошику, всі пекли, всі були задіяні, всі отримали масове задоволення. І відповідно ці кошти були відправлені до підрозділу, який потребує допомоги. Під час реабілітації харчування є однією з найважливіших аспектів, тому що перший, що страждає, це психіка військових, тому вітамінний комплекс, який матиме вітаміни групи Б, дуже-дуже необхідний. Та? Тобто це злакові, це бобові, це печінка, тобто всі продукти, які є джерелом вітаміна Б, вони повинні бути для того, щоб також є магній необхіден. Для нормалізації роботи головного мозку, тому що масово хлопці отримують контузії. Тобто, я думаю, що зараз немає жодного військового, який не має контузії, який приймав участь саме безпосередньо в бойових діях. Відповідності від тяжкості захворювань, як правило, це травми кінцівок, опіки. Потрібний наш структурний матеріал – це білок, так? Тобто продукти, які містять великий вміст білкових речовин повноцінних, також повинні бути в раціоні, тобто збагачувати своє харчування м'ясом, птицею, яйцями. Ну і відповідно імунізація організму для того, щоб він максимально справлявся з навантаженнями. Це вітамін С,
зараз він є в лимонах, да? Пропіарю свою дисертацію, це хіноміліс. Він має вміст вітаміну С, який перевищує лимон в 10 разів і зберігається протягом всього терміну зберігання. Дуже такий корисний продукт, і тож всі свої смаколики я туди його додаю, і в пряніки, і в кекси, і в бісквіти. Зараз є в Полтаві Центр освіти дорослих, де ми за кошти благодійної фундації проводимо курси для підвищення кваліфікації, для перепідготовки внутрішньо переміщених осіб. Саме я читаю два курси – це «Основи кондитерської майстерності» та «Піцейоли». Ось літом провела курс, в мене було 11 слухачів, ми видали їм сертифікати, зараз ми списуємося з ними в групі, і вони там пропонують свої послуги і приходять на роботу в різні заклади ресторанного господарства, якраз на посаду кондитера. З цього року також є набір для внутрішньопереміщених осіб на курси кондитерської майстерності на базі навчального закладу нашого. Кондитерська така майстерність до мене прийшла з першого декрета, це з 12-го року, коли чоловік подивився на роботи моїх колег і каже, ти ж можеш так же само, чого ти не розвиваєш себе. Я його послухала і тоді починала пекти торти на заказ, на замовлення, а потім вийшла на роботу, трошки наукова діяльність посунула мою кондитерську майстерність, так, а зараз знов прийшла війна і знов я розумію, що це моє і треба знову починати щось робити, знов почала пекти. Є у нас асоціація шеф-кухарів України, вони знаходяться в Києві, вони виклали інформацію про набір на чемпіонат. Я довго думала, я вирішила, що я хочу вийти з зони комфорту, спробувати себе на попрацювати пліч-о-пліч з метрами кондитерської справи, подивитись, на що я здатна, тому я прийняла рішення приймати участь в кондитерському чемпіонаті. В класі вже професіонали. Сьогодні буду відпрацьовувати один варіант, якщо піде, буде. Це поки що секрет роздору, це все в планах. Але готую студентку, зараз ми будемо з нею відпрацьовувати десерт. Вчора ми вирішили, що це буде називатись «З Україною в серці». Конкурсна робота – дуже важливий етап, да, коли в одну людину вкладається максимум. Робота цілого колектива вкладається в одну людину, яка повинна бути показати свій результат. Весь наш досвід в один момент показати. Да, ну, такий у нас буде «З Україною в серці». Соняшник, вишиванка – все, що є в Україні.